Для всього світу Сашко – живий свідок геноциду, який здійснюють рашисти в Україні. Його намагалися викрасти та передати на всиновлення до Росії. Вочевидь, Росія хоче повторити досвід Радянського Союзу, коли дітей змушували відмовлятися від батьків, ворогів народу. І таким чином реалізовувався принцип «розділяй і володарюй». Бо коли людина відділена від рідних, вона сама нею легко керувати. Вона буде вдячна державі, що хоч би вона її приймає, вона буде готова все виконувати, вона буде відданою. Тому зараз намагаються так чинити з дітьми, відділити їх від батьків, зробити з них таких відданих рабів і щоб вони служили на благо Росії. Нещодавно в Держдепартаменті США навели шокуючі факти. За останній рік через 43 табори ідеологічного перевиховання пройшло майже 6 тисяч українських дітей. Декого насильно розлучили з батьками. Ці незаконні переміщення порушують четверту Женевську конвенцію та є воєнним злочином, який треба негайно зупинити. Це Настя. Її вдалося повернути додому. І ось яким було її щасливе життя в Росії. Нас всі почали ненавидіти з-за того, що ми українці, нас обзивали. І от ми русські, ми класні. Ви ніхто, да, ви на нашій землі. Росія, вона така, вона не для всіх, лише для етнічних русських. Коли 2 роки тому недержавний соціологічний центр Левада провів дослідження, з'ясували, лише 29% назвали ідею «Росія для росіян» справжнім фашизмом, а от 50% цілком підтримали. Росія, то вона не для всіх Росія, там теж є своє розмежування. І люди другого сорту, і який був скандал, коли у Санкт-Петербурзькому родильному будинку народила тувімка, немовля, і як піднялися етнічні росіяни, що це таке, нам не до вподоби, що якийсь там тисячний чи мільйонний маля було народжене не етнічною росіянкою. Коротше кажучи, в Росії теж є дуже великий розділ, і мені важко сказати, на яких правах там ці діти будуть, і за кого їх будуть там вважати, і як вони будуть там себе почувати. І зараз, можливо, їм обіцяють, що вони там будуть з якоюсь надрасою, але насправді серед цієї надраси своє є розшарування. І я думаю, що до українців зверхнє ставлення було і є, і буде. І говорити про те, що ці діти будуть щасливими, точно не можна. Тому що, по-перше, вони, я сподіваюся, що так не відбудеться, але хочуть, щоб вони зненавиділи свою країну, а в новій країні їм відведуть якусь другорядну роль. Нещодавна дитяча омбудсвумен країни-агресора Марія Львова-Білова, зустрівшись із своїм фюрером, запропонувала надати пораненим дітям статус постраждалих при СВО, цинічно заявивши, що стріляли в дітей українські військові. Когда приезжаю в регионы, обязательно посещаю травматологические центры, там, где дети с мензурными травмами, где с ранениями. И, конечно, страшно слышать, когда они рассказывают, особенно в Мариуполе, как ВСУшники в спину стреляли, как они там с собой прикрывали братьев, сестер. И вот сейчас по нашим подсчетам таких детей около 1000. И, конечно, кто-то из них получит инвалидность, вот. Ну а кто-то, пролечившись, продолжит дальше, ну, обычный образ жизни. Владимир Владимирович, ну ранения, они же не проходят просто так, правильно? А діти, які втратили батьків, яких насильно депортували, викрали, перемістили, про них керівництво країни-вбивці не думає зовсім. Вони руйнують дитячу психіку ще більше, нав'язуючи їм чужі родини, чужу батьківщину, чужий мерзенний світогляд. Якщо загинули батьки, надзвичайно важливо родичам, близьким бути поруч із дитиною, відвести до психолога. Це не треба знецінювати, це надзвичайно важливо. Дати дитині прожити це горе. Це надзвичайна втрата, це величезний біль, і його треба проживати. На це треба час, на це треба ресурс, на це треба підтримка близьких. Історія про цю 15-річну дівчинку вразила торік усю Україну. Вона з пораненими ногами сіла за кермо автівки і вивізла з-під обстрілу 4 дорослих людей. Я їхала на машині і вийшло так, що нас русські обстріляли. Ти з ким була в машині? 3 мужчини і жінка. Це твої рідні були? Ні, мужчину ранила, 2 мужчин осколками. Одного дуже сильно. І прийшлось мені сісти за руль і повезти в Бахмут. Дорогою було безліч мін,
Рашисти вели обстріли, внаслідок чого автівка була пошкоджена, а ноги дівчинки простріляні кулями. Але маленька героїня витримала. І мені це, звісно, нелегко вийшло, було дуже больно, але все ж таки хоч як-то. Я ж не бросила би далі під обстрілами. Поки маленькі українці рятують поранених дорослих, ризикуючи власним життям, отримують поранення та каліцтва тіла та душі, цей бункерний дід віддає накази стріляти, вбивати, калічити. Жодних проявів емпатії, жодного співчуття. Психопати і страх. Психопати дуже люблять гострі відчуття. Тому поняття страху – це, в принципі, таке позитивне у світогляді психопата. Коли є страх, значить є адреналін, значить є цікавість до життя, і психопат як риба в воді. За інформацією західних та російських ЗМІ, в Путіна є онуки. А ще, окрім двох дорослих доньок, діти від коханки. Але скільки їх? Двоє, троє – невідомо. Невже він не боїться помсти, не переживає за їхнє життя? Риторично питають українські матері. Відповіді фахівців пригнічують. Діти, я не думаю, що це його якесь слабке місце. Я повторюю, психопати не знають, що таке любов, не знають, що таке емпатія, що таке живі людські емоції душевні. Що це таке психопатам, це невідомо. Поки єдине, що можуть дозволити собі українці, відшмагати Путіна у відеогрі. Є за що. Коли працівники незалежної організації Human Rights Watch, яка займається правами людини, задокументували та оприлюднили кілька випадків зґвалтувань, які сталися на окупованих рашистами територіях, світ здригнувся. Зафіксовані сотні випадків зґвалтувань, в тому числі неповнолітніх дівчат і зовсім маленьких дітей. Ось така спецоперація, яку спланували в Москві. Ось така історія боротьби за русський мір. Ось з таким тепер буде асоціюватись російська армія. Зґвалтування – це зброя війни, хоча ми ще не знаємо повного масштабу його використання в Україні. Вже зрозуміло, що він був частиною арсеналу. Жінок гвалтували на очах у дітей, а дівчат – на очах їхніх родичів. Так заявила Мелінда Сімонс, пані посол Великої Британії в Україні ще торік у квітні. Війна в цілому не людське явище. Сексуальне насильство під час війни – це зброя. Це зброя залякування, це зброя контролю. Про секс тут взагалі нема мови. Це не секс, це насильство. Пропущення струму через геніталії, імітація статевого акту різними предметами і каліцтва, які при цьому носять, це не секс. Це намагання показати, що я не покидьок, хоча ти покидьок. І намагання показати, що я тебе контролюю. Ким би ти не був, ким би ти не була, скільки би тобі не було років. Олена Суслова, магістерка міжнародного права, майже 20 років займається правозахисною діяльністю. Ще на початку 2000-х Олену номінували на Нобелівську премію миру. 2015-го вона з колегами поїхала на Донбас. Ми були першими, хто поїхали для того, щоб документувати злочини росіян на Донбасі. Тоді ми зібрали 38 свідчень, 8 з яких говорили про сексуальне насильство. Саме тоді були розроблені алгоритми дій. Як збирати інформацію, як шукати свідків воєнних злочинів. Тоді було складніше, люди боялися говорити. Злочини, які відбуваються зараз, приховати вже неможливо.